традиційні купальські вінки з символічними посланнями в окупацію. На Івана Купала в столиці рідні та близькі жителі окупованих територій та просто небайдужі містяни від руки написали листи тим, з ким зовсім немає зв'язку. Тисячу повідомлень пустили Дніпром. Детальніше – Вікторія Покатілова. Кожен раз, коли я думаю, як сильно я за ними скучила і хочу обійняти, мені хочеться плакати. Весь час, поки ми з Лорою записуємо це інтерв'ю про її родину в окупованому Херсоні, плаче небо. Спочатку зв'язок зник на декілька днів, 3-4 тижні, зв'язок повністю відключили. Це вже якби цілеспрямовано, і зараз працює тільки російський зв'язок. Коли я кажу мамі, щоб вона не почистила телефон, а помила телефон. Ну, тобто, не знаю, це, мені здається, мій шифр, я так нагадую її, тому що все перевіряється, звісно. Вхідні дзвінки від Лори батьки прийняти не можуть, можуть набрати лише вони. Тому дівчина щодня чекає звістки, поки знає, що їжу родина дістає у херсонських фермерів. Роботи більше нема, але тримаються на заощадженнях. Вони звикли до звуків артилерії, тому що вони знають, що наші вже десь поруч. Мої батьки стараються бути в нормальному емоційному стані, наскільки це можливо на окупованих територіях. Що не можна сказати про, наприклад, так само подруг моєї мами, які впадають в депресію. Якби зараз якесь сталося диво, мама, тато, всі побачили наш сюжет, що б ти їм сказала, от дивлячись в нашу камеру? Мамочка, папочка, я вас дуже люблю. І ми скоро будемо обніматися. Сподіваючись на диво, ті ж слова Лора сьогодні пише рідним у листі, як і десятки киян на столичній набережній, аби потім пустити послання у віночках на воду Дніпра перед символічною купальською ніччю. Хтось тут пише рідним, хтось – фрази підтримки усім жителям окупованих територій. Ми пам'ятаємо вас, любимо, Україна переможе, Юлія, Київ. Так сталося, що всі незнайомці, всі близькі. 500 вінків і понад 1000 листів у них сьогодні паралельно пустили на воду у двох містах України – в Нікополі та просто зараз на ваших очах тут, у Києві, з надією, що вони таки дістануться до точок призначення – в місця, куди не проходить навіть телефонний зв'язок. Копії усіх повідомлень, які охочі писали також і онлайн, намагатимуться передати не лише річкою. Це НГО, громадські організації, це волонтери, які працюють на цих територіях, це наші знайомі, близькі. Ми просто не можемо, звичайно, розголошувати подробиці. Листи в окупацію – це проєкт, спрямований не лише на тих, з ким втрачений зв'язок, а й на тих, хто у вільних регіонах, розповідає голова організації «Крим-СОС». Ця команда волонтерів з 2014 року працює на окупованих територіях і поза ними та знає, як важливо, аби усі українці розуміли стан поневолених співвітчизників. Чиніть спротив, і ми вас підтримуємо. Зараз можна побачити за аналогією, коли поруч є наші хлопці з ЗСУ, коли проходять військові дії, наскільки люди активно чинять спротив росіянам. Це не тому, що хтось є кращим, а хтось є гіршим. Просто тоді, в 2014 році, на жаль, не було відчуття, і люди стали жертвами, заручниками ситуації. Лора вірить і у те, що батьки обов'язково витримають та дочекаються звільнення Херсонщини, і що її лист батькам таки приб'є до берегів рідного краю. Російський корабль дійшов туди, куди треба. Тому, якби, все дійде. Вікторія Покатілова, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.